Кирилюку 94. Він був учасником Гурбенського бою у 44-му році. Я на Гурба був, це найбільший бив в літописі УПА, найбільший в літописі УПА. То я на Гурба був, і навіть там деякі правописували це діло, але в мене є ще з Гурбів такі спомини, які ніде ніхто не записував. А саме як ми виходили з того оточення нас оточили, і було б нам там не знаю, що було б, то як ми виходили. Потім ми скінці писали пов'язок. По два боки вишикувані учасники з обох курінів, які переважно перший раз на грі. Оце буде їхній перший бій. Використовуємо тільки прийоми боротьби без задушуючих, без укусів, без больових прийомів. Коли ми боремося зі своїм суперником, вважайте його своїм товаришем, якому ви робите боляче. Тобто жалійте його до такої міри, щоб він залишився до кінця гри і не отримав ніяких серйозних травм. Ну, в нас був цей тренувальний бій. Змагались вовки проти левів 20 на 20. Показовий бій для інших учасників. Я взагалі їду вперше на цю гру. Так вийшло, неакуратно впав. Будуть так відбуватись також такі ж бої. Ну, ми виграли показовий бій, але насправді їх трошки більше, ніж нас. То, ну, будемо старатися. Зараз біля каплички для учасників гри проводять гутірку та знайомлять із правилами змагань. Вони розпочнуться опівночі. Ми тривали з 21-го по 20-го. Фактично УПА прийняли таку тактику розділити. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.